таких віршів пиздатих я не вмію. Ні, не навчили мене їх ще складати. Та щас, я щось зумів, наригаю. Ну, постараюсь щось розказати. Коротше, вірш такий. Раз у полі я гуляв і травички назбирав. Зелененької такої, дуже-дуже запашної. Кинув трохи я до страв, їв я ложку, ледь не впав. Що була то за трава? А, звичайно, конопля.